Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі «Олені-олені Миколаївського зоопарку». Про це та інше дивіться просто зараз. Ми знову у Миколаївському зоопарку завітали на телеекскурсію. Понравилось, вот только почти все животные сидят у себя, ну, в домиках. В домиках. Да. Любимая зверь, наверное, снежный барс. А мне нравится в зоопарке питон. Он длинный. Люблю кошачьих больше всего. Впечатление отличное, единственный минус – жара, они все попрятались по вольерам. А так, впечатлений море. Лев. Ну, он хищный, большой, король зверей. Пока что больше всех мне понравился обезьянка. А Грей? А Грей? А Грей больше всего лошади понравились. Не, кажется, ему больше понравился это буйвол. Ну, он подходит к нему и сразу начинает на него выть. И потом сразу они к нему подходят и начинают на него тоже выть. Общаются, да. Мы купили билеты и прошлись по всему зоопарку, уже аж устали. А вот там, где вот эти рыси были, она туда прям даже не захотела подходить, залаяла и вернулась. Вот. А потом к другим как-то подходим, к зебре там и еще куда-то. На них к ней сразу подходят животные, общаются. Мне очень понравилось в этом зоопарке. Тут есть и звери, даже деякі, які я навіть не бачив. В Київському зоопарку. А які це звірі? Білі медведі, бурі ведмеді, кенгуру. Хтось любить великих котів, хтось ведмедів, а хтось крокодила Васю. Але ми сьогодні ведемо вас у гості до оленів. У світі відомо близько 30 видів оленів. Чимало членів даної родини взяті під охорону. А представники 4 видів на сьогоднішній день мешкають у нашому зоопарку. Це олень Давида, Мілу, це китайський олень. Вот. Це європейська лань, і це мунджак китайський. Ну і ще один вид у нас, тільки одна самочка зберігалася, це європейська косуля, наш отечественний промисловий вид. Вот, ну, вона у нас представлена в єдиному екземплярі. Найменші, найдивовижніші і найнезвичайніші у цій колекції – мунджаки. Цих гостей з Китаю привезли до нашого зоопарку ще у 2014 році. Але вони мешкали у закритому приміщенні. Навесні тендітних тваринок випустили в один із відкритих вольєрів. Спочатку перелякавши теперішніх сусідів кенгуру, оленята обжили нове місце. Відтепер звірят можна побачити на експозиції. Ми з вами спілкуємося і бачимо першого нашого первенця. Це наш перший дитинок, який у нас отриман. Звати його Фундук. Він дуже спілкуючий. Цей вид тварин поширений у Південному Китаї, Тайвані та Японії. На материку мешкає десь 650 тисяч цих оленів. До того ж, вони були завезені до Європи, зокрема у Францію та Англію, де змогли чудово акліматизуватися. У деяких країнах мунджаки є предметом полювання. Їх м'ясо вважається делікатесом. Доросла особина китайського мунджака виростає до 90 сантиметрів у довжину і 50 – заввишки.
та ріжки – не головна зброя, бо у них добре розвинені ікла – до 5 сантиметрів завдовжки, якими вони боляче ранять під час боїв. Цього молодого оленя вигнав з групи його старший родич. І от він його цими кликами буквально спалосував, порізав, як ножами. От, ми його підлічили. Вот. Ну, поскольку у нас не было лишнего места, у нас жил в нашем отделе в антилопнике, жил старенький козлик, и мы его соединили с этим козликом. Они так сдружились, они вместе ели, вместе ходили. Вот. Ну, сейчас опять козлик старенький был, он умер, вот. И этот олень опять остался один. За характером мунджаки, на відміну від інших дрібних тваринок, доволі врівноважені і спокійні. Небольшой отважный зверек, который все время знает себе цену, все время оценивает обстановку и никогда не паникует. Та їдять вони не в року. За раціоном і не скажеш, що малята. Интересно отметить, что для такого маленького зверька достаточно большой рацион, они много еды съедают, вот, наравне, может быть, даже с косулей. Хотя косуля по весу, наверное, в два раза тяжелее, чем мунджак. Тем не менее, вот они такие прожорливые зверьки. Спостерігати за цими істотами – одне задоволення. Они на родине у себя прокладывают тропы в густой траве, в высокой густой траве. И когда чувствуют или видят, или слышат какую-то опасность, они затаиваются в этой траве, и они могут так вот стоять на двух ногах по диагонали. На одной передней, на одной задней. Затаиваются и стоят, подняв ножки. Вот. Как только какая-то опасность есть, они делают рывок, поднимают только хвостики, такой как флажок у них хвостик, они машут хвостиками и убегают от преследователя. Для грайливих оленят у вольєрі звели невеличку хатинку, щоб у ній малюки почувалися у безпеці. Тож до холодів їх можна побачити у літньому вольєрі. Їм дуже подобається це таке укриття. Вони навіть вдвоєм, втроєм туди забираються в ці шалашики і прячуться в них. А цей вид – довгожитель нашого зоопарку. Они жили еще на старой территории в нашем зоопарке, хорошо размножались. И всегда это животное выглядит очень красиво, экспозиционно. У них очень совершенно очаровательные малыши, у них такие с яркими пятнышками, солнечными. Они как зайчики прямо разукрашены красиво. Європейські лані вважаються парковими тваринами. У багатьох парках Європи вони утримуються на відкритому просторі. В Україні лань розводиться у Вінницькій, Київській, Тернопільській, Херсонській та деяких інших областях, зокрема і у Миколаївській. В нашому зоопарку ми в своє час робили такий експеримент. Коли у нас було не дуже багато молодих деревьев, ми випустили всю нашу групу ланей на територію зоопарку. Вони прекрасно адаптувалися. Коли вот приходить корма, вони приходять і, значить, де мої тазики, ми повинні поїсти. А потом они, когда уже поняли, что полно везде еды, травы, веток и всего такого, они перестали приходить. Но все равно мы их прикармливали и заставляли на зиму зайти в оленятник. Вот, очень красиво смотрелась группа. Та с часом тварин довелося повернути у вольеры. Когда начинают расцветать какие-то бутоны цветов, розы у нас были, клумбы роз больших, они рано утром приходят, все эти бутоны съедают, цветов в зоопарке не было. Ну а потом, когда высадили много молодых деревьев, просто пришлось их уже не выпускать, потому что они объедают кору с деревьев. Естественно, молодые деревья погибли. Зараз у коллекции 4 самочки и самец. У каждого свое имя. Нашего самца зовут Василек, Мурка, Милка, Лента, Лада. Вот такие самки у нас. Олені відрізняються від інших тварин тим, що кожного року у них відростають прекрасні роги. Коли наступає максимальне кількість гормонів тестостерону у самців, у них виростають огромні рога, і ця кожа на рогах облазить з кров'ю, з шкурою, з всіми вот такими некрасивими, може бути, на перший взгляд, вещами. Але, тим не менше, вони навіть під'їдають цю кожу собственную, вот, накапливають ще більше кількість гормонів, і в це час починається гон. Вот. На будущий год эти рога падают, значит, отваливаются и начинают расти вот такие вот пушистые красивые рожки, панты.
Ще один герой цієї передачі – олень Давида. Насправді унікальна тварина. Вид сохранился вообще на планете благодаря китайскому императору, который сохранил этих животных в своих китайских садах, китайских императоров еще в давние века. Стихийное бедствие и стены дворца, стены этого сада нарушились, и эти олени вышли на свободу. И первым описал это животное один из исследователей, Давид. Вот, и вот благодаря этому назван этот олень. Благодаря этому исследователю олень Давида. А ще їх називають Мілу. І це найрідкісніший олень у світі. Його представників немає у дикій природі, залишилися лише у зоопарках. У Миколаєві група цих тварин мешкає вже понад 20 років. Перші животні поступили, самець поступив із Ленинградського зоопарку, а самки поступили із Великобританії. Через московську зообазу в Хімках ми отримали цих животних. Это были молодые животные, они сразу же у нас начали размножаться, и это наш зоопарк был одним из немногих, кто мог похвастаться этим видом, что они у нас, мало того, что они у нас есть, они у нас еще и размножаются. Саме звідси молоді олені мандрували у різні зоопарки світу, примножуючи популяцію. До речі, для їх нормального існування необхідні спеціальні умови. Эти животные – это болотные олени. Они, у них копыта устроены так, что вот как у лосей, допустим, у них широко расставляется вот парнокопытное животное, и копытце раздвигается, вот когда он становится на мокрую землю, влажную землю, у него копыта вот раздвигается, и становится такая, как большая поверхность захватывается, чтобы не проваливаться глубоко в грязь, и они очень любят лежать в воде. При всій своїй милоті – це доволі небезпечні істоти, які вміють постояти за себе. Даже самка оленя, если нарушить вот такую критическую дистанцию, и она пока, ей покажется, что эта дистанция уже нарушена, она встает на задние ноги и передними копытами очень метко и четко бьет по своему, так сказать, оппоненту. Поэтому даже самка. А самец во время гона с твердыми мощными рогами, он может просто убить человека. Это достаточно опасное животное. Про це попереджають і численні таблички на вольєрах. Зверніть увагу на ось цю табличку. І пам'ятайте, що у цих милих тваринок є гострі ріжки і сильні ніжки. А у наступних програмах на вас чекають нові знайомства.